Как зовут? Наташа. Наташа, рассказывайте, что произошло. Ну, то вчера такая хворь приключилась. А что, было все нормально? Абсолютно, абсолютно. В последнее время только вот это немножко шея беспокоила. Вот это на аппликаторе полежишь, так вроде бы попускает. Ну, а так вообще как бы все идеально. Бегала, как коза. И что сделала? Вот ни с того, ни с сего стояла на кухне, слышу, вот у меня отбирает. И я с перепугом легла на кровать. И что? Тоже ж опять, думаю, под спину аппликатор. Угу. И сына напугала, и себя напугала. И что? Ну, и вот это меня все, я уже встала, меня скрутило, и все. И что дальше? Как вчера было, так и сегодня, или сегодня ну, сегодня? Сегодня немножко легче, потому что вчера я уже тоже поехала на массажист, к массажистке одну. И что? Ну, отмассажировала, еле встала на ноги, потому что не могла встать. После массажа? После массажа у меня была просто истерика, я просто тупо не могла встать на ноги. Ну, потом дома уже немножко попустила. Доползла до машины, отвезли меня домой и немножко попустила. Угу. Ну, а сегодня я же говорю, спать то спала, крутишься, больно, переворачиваешься. Ну, как бы так вот в одном положении то, что я найду, мне комфортно, я сплю спокойно. Так сегодня надо же просто массаж, надо же брать причину. Ну, она вот это что же, там что-то хрустело, у меня тоже вчера было такое, и шею похрустело, и там что-то этот самый. Ну, а Сережа ж, вот ты не туда пошла, вот пришла. Так хрустеть нельзя ничего, потому что артерии прямо в позвоночных сегментах проходят. Так крутнули, задавил артерию назад. Мне вчера было как бы вот, сделайте со мной что-нибудь, понимаете, есть такое состояние, потому что вот к врачу уже было как бы, не знаю, наверное, поздновато идти. Угу. Сделала укол диклофенака вчера. Не диклофенака, а диклоберна. После сеанса или нет? Да, после. После сеанса. После. Так то ж диклоберн чуть-чуть попустил, наверное. Ну. Я не буду. Ну хорошо, ладно. Так, ну ладно, встаю. А ну-ка, стоп. Цепочку снимаем, пока не сядет, чтобы не стоял. Цепочку снимаем, косичку заматываем так, чтобы свободно. Там только похрустели или массаж потом? Массаж, она полностью делала массаж. Она сначала прогрела какой-то нефтяной, что-то она как-то говорила. Она ну, называется. Эзоперитом, наверное. О, да. А где это было? Раиса. Понятно. Вот это так и стоишь. Ну, ходить, мне же говорю, ходить вот так легче, но лучше, что так. Что еще снимать? А что? Шорты снимать. Так, я же красивее буду. Так, все хорошо. Голова? Да подожди, голова. Вставай так по линии. Смотри, я так по линии вставай. Я посмотрю на зазоры. Хотя и так видно, что тут уже все криво. И все, руки пускай висят. Ага, туда пятна дезекерита осталось, да? Я не знаю. То есть ты стоишь вот так. Не прижимай руки, а так вони висять. Вони висять отак. Хорошо. Тяжело тебе так стоять, да? Ну больно, оце да, садись. Как звать забыл? Та Наташа. Та Наташа. Чи я не спрашиваю? Та спрашиваю. Та от уже в мене вже пам'ять переповнила за спазмірован. Це ж хотів уже віддихати. Ну, простите. Ну, вот вдихнул, понятно. Ну, что делать? Ну, надо же спасать. Ну, смотри, Наташа, если сейчас ты повезем, тебе хватит одного сеанса. Если ты рассказываешь так, чтобы у тебя все было четко, а потом типа трах-бах, и так случилось. То сейчас я поправлю, тебе станет легче, наверное. Я сейчас боюсь, оно сейчас будет у меня давление. А, я переживаю. Стоп. У тебе панічні атаки є. Так з цього треба починати. Я просто... Я не буду тобі казати, яке давлю, щоб ти не боялася. А чого ти не кажеш? Так тебе должно все боліти. Не тільки це саме. Ні, я просто знаю, що масаж, от це дергання. Я ж не буду, я не буду нічого дергати, нічого крути. Все, ти не це саме. Ну я постараюся. Не мовчи, вже накачало, не мовчи. Мовчи, вірніше. Хай поміряє давлення, а потім будемо говорити. Понятно все. Я ж тобі не кажу нічого. Що? Нормальне давлення. Навірно, ну це не точно. Сколько? Так а зачем тобі казати? Ти ж будеш ще дужче паніком тему. Та ні. Ти ж спиною прийшла, зачем тобі давлення? Правильно? А сни тобі сняться? Звісно. Часто? Ну, не часто. Редко. Ну, что-то сниться. Ну, редко. Редко. А я спрашиваю, я выводы свои делаю. Да?
Редко. Ну, а паника як часто? Та ні, ну це я просто переживаю, чого паніка? Паническая атака в тебе є? Таке, що дихання забиває, пульс піднімається? Ну, це оце в мене зараз таке. Я от вчора прийшла до цієї ж... От мене... Паніка? От все, да, у мене паніка, у мене... Ну, мене потім попустило. Да. Хорошо. А зараз опять паніка? Ну, є трохи. Ага, хорошо. Ну, ти повинна поняти, що я тобі не буду крутити і хрустити, як вона. Угу. Я буду зараз тебе просто гладити. И должно тебя отпустить. Да. Ну, если хуже не станет, то отпустить. Поняла? Угу. Руки уже. Это пятна так и есть, или это зеркалит? Нет, я... Нет, это я не нервничаю. Ага, хорошо. Вот это ты костик такой сделала, да? Ну, это значит, что... Так, смотри. Наташа, да? Угу. Дивись, я нажимаю сейчас по точечкам. Угу. А шкала боли от 0 до 10. Но я буду легко нажимать. Хорошо. А ты будешь говорить, на половину болит. Угу. Если на половину, то 5. Если больше, 6-7, самая сильная боль 10. Понятно? Если в руки или в голову отдает, тоже кажу. Хорошо, руки повесить. Что так, 0? Да. Это же сейчас на бейсболе еще? Ну, что-то я еще раз, да, да. Но он еще до сих пор действует, наверное. Так, 0? Ну, одиночка. Одиночка, так. Да. Что 0. 0. Так? 3. 3, так. О, тоже ты... десь так. 3? Так ты просідаєш, як 3. Це типу 5-бальній системі? Ну, я не знаю, з чого його вимірять. Хорошо, ну больно. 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 Дуже. А отак? Отак. Що? Больно. Тут больно. Не дуже. А комголі це буває? Ну, як давити? Ось це так от, не буває? Ні. Головні болі часті? Ну. Що? Ну, бува. Часть? Ну, іноді, от періодами я можу кожен день таблетку пити, потім місяць взагалі не пити. Ага, то ти з мігрені тебе? Може бути, так. Ага. Головокружение, шум в ушах. Ну, мене і так рука заложена вже скільки днів. Сік. Не днів, а це. Ну, переболіла, мабуть, ще місяць назад. Тут воно в ухові як заложило. Так? Яка сторона? Ліва? Угу. А на яку ногу віддає тобі дужче? На ліву? На праву? Угу. А якщо ухо одложить, нормально буде? Ну, як одложить, то хорошо. Ну, ми ж поясницю лічимо, на що нам ухо, правильно? Ти ж не кажеш за ухо, тільки випитав у тебе. Ну, поворачуй голову усіх. Раз. Тяне, не тяне? Ну, трошечки. Трошки. Запомнила, куди зріння достає? Ну, да. Не, ну, можеш сильно не натягувати. Угу. Для себе запомни. Якщо далі будеш бачити, значить далі поворачуй. Да. Ну, і так, напевно, тобі це накрутило, що вона вже поворачується. Лоб Боже. Голова закружилася? Та ні. По рукам, по ногам щось пішло? А скільки тобі літ? 42. 42? Помниш, хорошо. А ну поворачуй голову. Дальше бачиш? Трошки. Трошки. А сюди? Ну сюди і воно хорошо було. Сюди так само, так? Да? Так. Да. Ну хорошо. Іди сюди. Ось так вставай і лягай на живот. Раз. І лежи. Що так? Больно? Ну так. А так? Ні. А ось так? Що? Так. Да. Так. Да. Цифри не будемо питати, так? Так. Да. Обидві сторони? Угу. Так. Да. А коліна у тебе не болять? У мене взагалі ноги болять. А, ноги тебе болять. Давно, так? Да? Ну, давно. Робота ж ходяча, стояча. Ага. Лежи, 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 лежи. Лежи. Ну, дай ножку сюди. Раз. А так що? Угу. Ага. Так. Да. Ага. Вона тебе навіть рибками опускається. А так, угу. Аж тріщить. А ну-ка лягай так на живот, іди сюди. А ти на животі можеш лежати? Да. Вставай, так лягшись на живот, я по длині ноги поміряю, поки місць не поправляв. Суші ноги? Так, звісно, я думаю, що будуть різні. От хай лежать, я зараз покажу. Так мало того, у тебе ще палець наїжджає. Це ж за спини, значить, спиною проблеми давно, понятно? Тебе палець... Наїжджає. Зараз подивися, як вони лежать. Щоб ти мене поняла, о чому я говорю. Камера. Раз. Ну тепер дивися. Бачиш, це коротше палець, це більше. Видно? Трошки. Трошки. Ну хорошо, трошки. Палець на палець наїжджати. Як чого? Угу.
Ну, я не знаю. А тому, що проблеми у тебе давно з позвоночником, поняла? І вони тебе можуть пекти ночі, боліти, не болять, не печуть. Хто? Ноги, хто? Ну, я сплю, не печуть. А як не спиш? Печуть, чи що? Коли виходна, ні. Ага, дивись, бач, ось далі, хоч ти тягнеш, ось бач, який розмір? Бачу. Дві ладошки. Я раніше могла, поки опису спину. Да, так, да, могла, хорошо. Бачите, вона зачіпається нога. Дік, і медленно лягає. А ця теж так само. Ну, і теж. Раз зачіпилася. Стоп. Фік. Переворачуйся. Зараз я покажу тобі, де це ще болить, щоб ти розуміла. А ми потім, як зробимо, воно може перестати. Ну, якщо ти її повезли. Ну, лежи, лежи. Та лежу. Отак є, як лежи? О. Так краще, так? Так. Ось ось дивись, що робить. Бачиш, що це? А тут? Ну, і що це? Повздовжно-поясничні мишці. І за поясниця. Тобі вже страшно, чи що? Паніка опять появилася? Так, ні. Тепер дивися, куди йде нога. Раз. Все, далі не йде. Вона тебе повинна лягати ось сюди. Ну, це ще й хорошо. Ну, і дивись, вона ту йде, бачиш? Ось, раз, приклинює, наче. Оп. А ну, цю. Це чуть далі йде. Не так туго, ну туга все равно. І хрускає коліно. Тебе перенапряжені мишці всі. Все, встає. Тільки не пригай, так вставай. А тобі всі вставати не удобно. На табуретку. Не пригай. Я спеціально поставив табуретку. Іди сюди. Лягай так. Лягай, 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 лягай. Фух. Вставай. Що? Пройдись. Так. Да. Ну. Що? Ти ж розрівнялася? Так. Да. Ну все одно спина тягне. Так подожди, яка ти бистра. Я ще тобі нічого не робив, а вже тобі легше стало. Угу. І не мучи, не крути, не ламай. Так що це? Лягай, що це? Будемо зараз далі лічити. Ти успокойся. Тобі больно, нічого не буде. Угу. Я не роблю так, вона тобі локтями там давила чи кулаками. Що вона тобі робила? Ні, вона ламала, то на вдохі ото там пройдет. Руку на бік, чи тебе на бок положила, руку вперед, ногу на. Ну все ясно. Так ж не треба робити. І воно не помогло, воно могло хуже зробити. Понімаєш? Ну тільки вона цього не знає. Лежи. Будемо зараз лічити все як в больниці. Знаєш, як в больниці? Таблетками? Ні. Через одне місце вони там все лічать. І коли його не трогають, а ми будемо його терпіти. Поняла? Ну, так. І... Що? Ну, прям не знаю. Що не знаю? Читаєте чи ні? Така ногу, ти ж казала, готова на все, тільки ближ би ногу попустила. Казала, чи? Угу. Тебе ламали, крутили, а ти була готова. Навіть, щоб переламали, але тільки, щоб перестало боліти. Так чи ні? Так. Ну, от і хорошо. А ми зараз тебе так погладимо. Нічого не будемо ламати. І може ще й попустити тебе. Ну, це не точно. Ну, попустило вже чуть-чуть, поняла? А отак вольно так? Ну, так, да, там воно взагалі, як би, в цих ямочках. Ну, це ж в цих ямочках, так. Да. Да, грушевидна мисля тут. Це не так стало? Да, так, я вже інтернет начитала. Це не так болить стало? Та болить. Ага, значить тоді будемо гладити. Боже. Можливо. Ну, хорошо, давай, вставай. А ну-ка, зараз пройдися, що? Ну, рівніша спина. Ну, спина рівніша, тобі легше чи ні? Ну, так, да, трошки легше. Хорошо. Дома сильно не треба буде виносити, підеш сама? Так. Да. Ось тут. Так ще підеш, ще тобі почало, підходь сюди. Все, отак стой, стой. Угу. Сідай. Лоб, ложись. Шия гаряча. Знаєш, що вона така гаряча? Тому що тут сильно спазмірувано. І тут твій клімат-контроль чоловічий гріє, щоб пропхнути крові. Тому в тебе і давлення повишено. І повишено крепко. Я тобі просто не казав. Тепер вже тобі не так вже страшно буде. Я тобі вже відпустив мишці. І тобі вже не так страшно буде. Воно крепко повишено на 40 років. У женщин, знаешь, какое давление должно быть?
Через знати? Та ну, не знаю. 90 на 60, 100 на 60. Оце женське нормальне давлення. Якщо 110-120, то вже повище. Да. А в тебе 160? Ну, у мене завжди 112. 112? Да. Ну, це ти, може, сьогодні щось лякалась, так? Ну, будеш міряти його. Я думаю, що вряд ли воно буде 112. А може це просто за того, що поясниця змістилася, за цього повисилось давлення. Тобто вона зараз відпустить і буде потім нормально. Якщо так буде, значить їй повезло. Так, хорошо, ще раз встань. Рука пройшлася. Ну, по крайній мірі, встановлено. Да? Я так думаю. Чи вона не... ще підігнута, але тобі вже дуже легше буде. Ну, легче, да. Вон так хоч в магазин сходить можна. В магазин сходить можна. Ой, прилягай зараз на стул. Стоп, лягай опять на живот. Посередині ногу став, щоб не зіграла табурет. І лягай на живот, як лягала, да. Раз, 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 раз. Раз, от лежи ногу. Положу. Вибамбаси свої. А ну-ка поміряй, випрямила ще ні. Ні, ще коротше. Покамість не... Я коротше стало. Ні, покамість так як була, покамість не помінялось нічого. Поняла? Коротше, ось сьогодні палець веду, бачиш? Тут упирається. Ну, зараз я розслаблю ще далі. Живот зроблю, і вона, якщо я не забуду в кінці провірити, вона повинна вирівнятися. Ну ти що, а ти не чуєш, що вона коротше, так? Ні, я не хромаю. Ну, не треба чекати, поки ми почнеш хромати. Потім вже буде якось артроз далі. Отак, больно? Бачиш? Чи ти злякалась? Ні, воно больно там. Та забідені сустави болять вже. Тому і нога коротше. Перетягує вже, затягує бок. Ага. Та що стоїть бабушка в собі? Та отож! Воно ж обідно. Так вже довго легше. Ось собі. Пробувала там, нажимала? Ні, там не нажимала. Бачимо? Дивися, в дуже як боль. Ну, зачем? Мені больно. Так я провіряю. Больно? Больно. І так що? От дивися, що ми зробимо. Зараз я тут масажну, а отут перестає боліти. Ти вже боїшся, щоб тут рано. Що тебе паліта, чи що? Оце все в тебе тут стягнути, по тому болить. А вдох який, ну дихне. Ну ще й дихають. Мені потім так стягує, що не можуть дихнути, тільки живот надувається, а ребра не відкривається, а в тебе ще відкривається. Значить, хорошо. Ти хочеш щось скажеш. А то все боляє, да? Оце попало, каже. Кажу, що вся больна. Ну, а ладно? Хорошо, що не ладно. Це хорошо? Звісно. Ну, вона може бути і не ватне, все одно промиє. Руки ж ватні будуть, чи стали, а ноги не стають, так? Ось боль у себе. Да. Отут больно. Да. Де? Отут. Ну, вона зараз може стати ватною, може я рано спросив. Ну, може не стане, не знаю. Зараз він дивиться. Коротше, тобі на тих обслуживання не ношу. Якщо пропетляєш ти за один сеанс, то не повезло. Взагалі, тебе крепкий міофасціальний синдром. Треба попробуй масажі, порозслабляй мишці. І буде тобі щастя. Що там? Больно. А я ж тру там, де було. І оце все. Да. Це нога сильніше, що? Угу. Ватна стається? Ні, просто больно. Просто больно? Так. Да. Угу. Ложи. Ну що? А отак що? Нічого. А отак? Ну, точечки чувствуються.
А вот тут я нажимал, то я все болело. Болело? Запомнилось? Я же тебе вначале нажимал. Uh-huh. Запомнилось. Сейчас дивися, гладим живот. Только ремонтировал. Загиб у перегибу желчного нема у тебя, да? У женски все нормально. Ни кис, ни боли, ничего. Потому что если будет в тебе поясниться давно проблема, тебе могут кисти поліпи, фіброми, міоми, всяка фігня, запори, а эти геморрой можуть бути, можеш часто в туалет бігати, ну короче, отаке все розстроєння може бути. Просто погладь. Раз. Вже тут розслабилось, бачиш? Mm. Повірила. Так должно бути. Все нормально, ще функціонує дата. Да, так воно ж вже не болить так, як болить. Да. Ну, і тут що? Перестало боліти? Ну ти ж кидав у тебе, ну, як да, я. Да. Ну, я тебе просто гладив. Нічого не крутив, не хрустів. І ця сторона тоже дивиться. Дуже розслабилась. Я тільки дві минути там, чи минуту погладив. Дасть твоє домашнє завдання. Так, а ну-ка стоп, посмотрим ножки тепер. Ну от я тепер зараз тобі сфотографую. І ножки вирівнялися. І пальці розправилися, вже не лежать палець на палець. Ну, зараз на фотографії буде видно, як лежали, а як стали. Смотрим, дивись, які були. Бачиш? Ну, я, кстати, да. Я замітила на ліва нога, що в мене почав палець налазити на палець. Він мене навіть натирав. Я да. не могла зрозуміти, в чому діло. Так в мене ніколи такого не було. Так оце ж за, все за позвоночника. І потім воно отако, він накладається наверх, оцей здоровий. Тут кісточка отака. І розпорки ставлять, що тільки не роблять. А я тільки ось поправити позвоночник, масажнув, і в тебе вони вже порозбавлялися. Зараз може вухо послухай, лучше став. З вухом поки не понятно. Ну, може завтра попусти. А може одного сеанса мало. Так, встаєш. Тільки не пригаєш, а встаєш на табуретку так, і злазиш потихеньку. На витягнуту руку нічого не робиш. Ніяких коробок отак. Якщо друг вже треба, тобі ти оперлася. І піднімаєш отак ровно. Що, голова закружилася? Так, трошки є. Ну, так пройшлася. А тепер ти вже ровно. Да. Ну, походи. Ровно. Доволі. Нічого не замучило, то тебе, ти кажеш, як ти казала вчора після масажу. Я до машини дивився. Нічого не на вас так. Так от, щоб ти знала, що бувають різні масажі. Знаєш, куди обращатися. Так, да, спасибо большое. Хорошо, пожалуйста. Ти поняла, ти нічого не робиш зараз. Бережися. Навіть отак кровать не застеляє, так, тому що одіяло. Вес имеет, руки твои, туловище, да, и тут смещается все, что поправил. Поняла? Угу. Ну, если сейчас не будет тебя назад затягивать, значит тебе повезло. Да не, ну я ровно, я уже довольна. Уже довольна? Ну, только сейчас, если оно сместится опять, за то, что ты крутнешься вот так, или что-то поднимешь. Так а сколько нельзя крутиться? Узнаешь, как сместится. Василий.